Українці. Вночі з'явилася інформація про загиблих у вчорашньому бомбардуванні пологового будинку та дитячої лікарні у Маріуполі. 3 людей ми втратили. Серед них одна дитина, дівчинка. Кількість поранених – 17. Це діти, жінки, медичні працівники. Знаєте, на російському телебаченні згадали цю тему. Вона була у них на ток-шоу. Але жодного слова правди не сказали. Росіянам збрехали, що нібито у лікарні не було пацієнтів, а в пологовому будинку не було жінок та дітей. Росіянам збрехали, що нібито там засіли націоналісти на якихось позиціях. Вони брешуть впевнено, як і завжди. Воєнні злочини неможливі без пропагандистів, які їх прикривають. Хочу сказати їм одну річ. Ви будете відповідати так само, як і всі ті, хто наказує скидати бомби на мирних людей. Ми знайдемо всю власність пропагандистів та пов'язаних з ними осіб. Ми зробимо все, щоб конфіскували її всюди, де б вона не була. Ви ж любите багате життя, любите благополучні країни. У вас цього більше не буде. І це тільки початок. Вас притягнуть обов'язково до відповідальності за співучасть у воєнних злочинах. А потім це обов'язково буде. Вас зненавидять громадяни Росії. Всі, кого ви зараз постійно, щоденно, багато років поспіль обманюєте. Коли вони відчують наслідки вашої брехні, відчують по своїх гаманцях, по можливостях, яких стає дедалі менше, по вкраденому майбутньому російських дітей. Війна ніколи не буває ізольованою. Вона завжди б'є і по жертві, і по агресору. Агресор просто пізніше це розуміє. Але завжди розуміє і завжди страждає. Сьогодні ми знову забезпечуємо гуманітарні коридори для наших міст. Автобуси вже вирушили, вантажівки вже в дорозі, з їжею, з водою, з медикаментами. Маріуполь, Волноваха, Ізюм, Суми і область, міста і містечка Київської області, Буча, Бородянка, Ірпінь, Гостомель. Серце розривається від того, що окупанти зробили з нашими містами, з нашою державою, і від того, що вони хочуть зробити з нашими людьми, які потребують термінової допомоги. Російські війська вже створили гуманітарну катастрофу в Україні, але це для них частина плану. Вони хочуть принизити наших людей, щоб вони на колінах брали хліб і воду з рук окупантів, щоб українці могли врятувати життя, тільки поїхавши на окуповану територію або в Росію. Тому вони блокують Маріуполь, тому вони блокують Волноваху, блокують і інші міста. Окупанти спеціально організовують це знущання, щоб дати своїм пропагандистським каналам новий матеріал тільки для цього. Просто потвори. Попри все, вчора щогодини надходила оновлена інформація про людей, яких вдалося вивести на вільну територію України. Загалом за вчорашню добу, плюс ще тих, хто не встиг до ночі і продовжив евакуацію вранці, вдалося врятувати більше 60 тисяч наших громадян. Говорив сьогодні, зокрема, про це з канцлером Німеччини Шольцем, про знущання, яке переживають наші міста, наші люди. Говорив з президентом Франції Макроном. Відчув у розмові з прем'єр-міністром Великобританії Борисом Джонсоном, що наша антивоєнна коаліція вже незабаром стане у рази сильніше. А отже, і тиск на Росію заради миру також стане у рази сильніше. Для нас дуже важлива конкретика у відносинах з лідерами світу, з лідерами Європи. Ми реально боремось. Реально воюємо за нашу незалежність, за свободу, за рівність для всіх на континенті. Тому і хочемо бачити від партнерів такі рішення, які базуються на реальності, а не на деклараціях чи абстрактних міркуваннях.
Цими днями лідери Євросоюзу збираються, щоб обговорити війну Росії проти України, щоб обговорити нашу заявку на вступ до ЄС. Ми чекаємо конкретний сигнал, чекаємо потужну підтримку, бо це буде справедливо, це буде по-справжньому, по-людськи, по-європейськи. Ми точно знаємо, хто і яку позицію з лідерів займає. Ми точно знаємо, хто за нас, а хто вважає, що Євросоюз – це просто бухгалтерія, прибутки, витрати і не більше. Будемо працювати, будемо переконувати. Життя буде переконувати. Українці, наші захисники, наші захисниці, ми всі обороняємо нашу державу вже 15-й день. Ми вистояли. Українська армія відбиває атаки на ключових напрямках. Завдяки нашим військовим, нашим нацгвардійцям, прикордонникам, поліцейським, тероборонівцям та усім, хто долучився до захисту держави, ми не стали рабами і ніколи не станемо. Бо це наш дух, це наша доля, гордість за наші Збройні Сили України просто безмежна. Після війни, після нашої перемоги ми відбудуємо усе, що зруйновано, дуже швидко і дуже якісно. Для кожного міста, яке постраждало, буде створена спеціальна державна програма для відбудови. Я вже доручив уряду почати розробку. Чернігів, і Суми, Охтирка, і Житомир, Ізюм, Маріуполь і всі наші прекрасні міста, до яких прийшло зло, не бачитимуть і сліду від російського вторгнення. Найкращі архітектори, найкращі компанії, найкращі проекти для кожного міста. Я хочу сказати про це на прикладі Харкова, нашого Харкова, який зараз переживає найстрашніші страждання, найстрашніші з часів Другої світової війни. Салтівка, Олексіївка. Можливо, більшості українців ці назви нічого не скажуть, але харків'яни почують, площа Свободи буде такою, що там буватимуть усі. Усі ми, усі європейці, Полтавський шлях, Білгородське шосе, вулиця Мироносицька, обласна дитяча лікарня, Харківський онкоцентр, університет Каразіна, Палац праці, бібліотека Короленка. Ми все відбудуємо. Я вам особисто обіцяю. Харків'яни побачать, що Україна для них. І це по-справжньому. Слава Україні!